історія заборони і легалізації найбільшої переслідуваної церкви ХХ століття. У документальній стрічці «Ті, що вірні» показали, як протягом 43 років християни греко-католицької церкви зберігали свою віру у підпіллі. У цій хаті, яку ми заходимо, починаючи від 1975 року, відбувалися підпільні богослужіння. Робота над фільмом тривала 5 місяців. Довелося записати багато інтерв'ю, опрацювати десятки архівних відео та фотографій. З цього архівного відео, яке мертве, зробити його живим, показати фільми якомога об'ємніше, яскравіше. Тому ми шукали, власне, людей, які досі живі і які в нас з'являються на цьому архівному відео. Отець Полікарп Марцелюк – один з тих, який збирав архівні матеріали. Ми зібрали матеріали і видали збірник конференції, який я маю зараз в руках, правда, визвали. І, властиво, ми взяли під час конференції, заслухало 100 людей, скажімо так, ці слова про псевдособор. Збірник, можливо, дійде до якоїсь тисячі людей. А думаю, що фільм він промовить у сучасний час мас-медіа, особливо тоді, коли ми зараз маємо можливість показати це молодому поколінню. Фільм не орієнтований безпосередньо на молодь. Він розповідає ту історію, яку досі не знали. Ці люди з часів підпілля дали нам це свідчення. Свідчення живої віри, якої, напевно, нам сьогодні потрібно. Ця підпільна переслідувана церква, про яку завжди комуністична пропаганда говорила, що вона вже більше не існує, що ця церква самоліквідувалася на псевдособорі 46-го року, ось вона воскресла. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».